Пане Соболєв, враховуючи зараз інформацію щодо високої явки виборів, які проходять сьогодні в Україні, як би ви взагалі оцінили цей хід голосування, які могли в даний момент є в штабі Юлії Тимошенко щодо перебігу голосування в Україні? Фактично це є чітка відповідь, чого хочуть наші громадяни, і відповідь одна. Вони хочуть легітимізації президентської посади, вони хочуть легітимних виборів. І те, що є така явка, це зайве підтвердження того, що практично в усіх регіонах України ми отримаємо все кращі і кращі результати по явці, які дають можливість фактично визнати ці вибори на максимально високому рівні. Щодо самого ходу голосування, як вони проходять, є якісь порушення, є якісь певні питання? Ви знаєте, особливих порушень, крім порушень, які стосуються зриву виборів, як таких немає. Існують якісь окремі порушення, спроби винести бюлетені для так званих каруселей. Ці є порушення зафіксовані, вони одразу ж пресікаються. Але от порушення, які б там стосували якихось масових явищ, це тільки порушення, де громадяни не мають права доступу до виборчих дільниць, де їм заборонено фактично голосувати терористами, які діють в Донецькій і Луганській області, в окремих регіонах. Всі інші порушення це або незначні, або це порушення пов'язані, наприклад, з величезними чергами, з тим, що зменшилась кількість членів дільничних комісій, тому в цьому плані трошки важче проводити ці вибори. А що можете сказати про хід голосування в східних регіонах проблемних в Україні? Ми маємо інформацію станом на першу годину, де навіть на тих виборчих дільницях, які змогли відкритися, фактично на сьогоднішній день найважча ситуація по Донеччині, трошки краще по Луганщині. І загальні показники, наприклад, всіх інших областей відповідають середнім показникам по Україні. Я маю на увазі і південні, і східні області, такі як Харківська, Запорізька, Миколаївська, Херсонська. Тобто вони відповідають приблизно середньому показнику, плюс-мінус відсотки, які є. Як ви гадаєте, того часу, передвиборча кампанія, чи достатньо було для українців цього часу, аби прийняти якісь рішення, скажімо так? Такої скороплинної кампанії, без сумніву, ніколи не було в Україні. Реально це 3 тижні виборчої кампанії досить активної, і ясно, що для громадян така можливість для визначення набагато менша, ніж це завжди традиційно було. Більше того, попередні всі виборчі кампанії ми ж ніколи практично не були позачерговими. Можливо, позачергова лише кампанія була по виборах Верховної Ради України, але фактично там приймали участь ті самі політичні сили, які традиційно приймали. Зараз же велика зміна, яка відбулася, і по кількості кандидатів, і по можливості ведення агітації, без сумніву, такої короткотермінової кампанії. Скажіть, до завершення виборів про результати поки не можна говорити, але на вашу думку, чи можна очікувати якихось певних сюрпризів після оприлюднення цих результатів? От ви очікуєте сюрпризів? Ви знаєте, я не знаю, що таке сюрпризи. Ключове, що повинно бути, це так, як проголосували наші громадяни, те саме повинно виявитися в урнах для голосування. Це є ключове. Всі інші сюрпризи – це фактично якісь порушення закону. Тому я сподіваюся на те, що ці вибори будуть зразком демократичності, чесності і прозорості.